І щойно з Краматорська повернувся до Донецька кореспондент Савиті Олег Василевський. Що бачив, дізнаємось просто зараз. Він на прямому зв'язку. Олеже, зранку слово. Олег, чи ви чуєте мене? Зранку до Краматорська наблизилися десантники, нібито із Дніпропетровська. Одну колону із 5 БТРів та одного танка тамтешня самооборона затримала при в'їзді в місто. Їм запропонували перейти на сторону так званої Донецької Народної Республіки. І за словами сепаратистів, усі військовослужбовці разом із технікою погодились. Сепаратисти, вже коли ми збирались виїжджати із Краматорська з криком «Ви український канал і все одно не покажете правду», забрали в нас карту пам'яті, на яку ми знімали, але там, де було, туди було цінне відео, ми встигли сховати, і це відео ми покажемо вам в Сабитях о 19-й годині. Власне, з чого все починалося? Вже в 9-й ранку біля забарикадованого КПП аеродрому в Краматорську, який наразі контролюють українські військовослужбовці, зібралось близько 20 місцевих жителів із російськими поглядами, аби не пустити всередину танки. І близько 10-ї ранку хтось вигукнув, що колона із 32 танків через поле на інший вхід їде до аеропорту. Це наче тобто ті самі дніпропетровські десантники. Ми встигли побачити, як на територію заїжджало близько 10 танків, на кожному по 10 солдат, усі озброєні автоматами Калашникова та гранатометами. Вони проривались по ґрунтовці через колючий дріт. Ми особисто не бачили, але місцеві кажуть, що зараз у селищі Пчолкіно, це за 20 кілометрів від Краматорська, заблоковані 6 українських танків. Місцеві жителі їх не пропускають в сторону аеропорту. От. І над цим периметром між селищем та аеропортом зараз літає 3 військових гелікоптери та 1 винищувач. Як прожив цей день Краматорськ, детальніше пропоную подивитися вже у випуску о 19-й годині. Дякую. Це був Олег Василевський з останніми відомостями з Донеччини.